Спільний проект Закарпатської обласної філармонії та краєзнавчого музею спрямований на синтез різних напрямків культури, пов'язаних із музикою та історією. Це вже другий за рахунком концерт. Перший духовної музики був присвячений 1025-й річниці Хрещення Русі й викликав широкий резонанс серед громадськості. Тому нині камерний оркестр Закарпатської обласної філармонії не випадково презентує свою творчість в історично важливих місцях Ужгорода. Звучить класична музика, звучить в тій історичній аурі, в якій, напевно, десь вона створювалася. І звучання ви чуєте нове, і відношення музикантів нове, але саме основне для нас – це публіка, яка приходить і вчиться сприймати музику тут по-новому. Це наш перший рік і перша спроба. Ці концерти набудуть дуже широкого розголосу і будуть мати велику популярність. Цього року камерному оркестру виповнюється 35 років. З нагоди цієї важливої дати 10 вересня відбудеться ювілейний концерт, яким і відкриється новий сезон в обласній філармонії. Нині ж на концерті прозвучала музика італійського та німецького бароко. Твори таких відомих композиторів, як Антоніо Вівальді, Томазо Альбіоні, Генделя та Баха. Ця музика возвеличує прекрасне, ця музика говорить про те, що справді і світ, і життя, воно все спрямоване до Всевишнього, спрямоване на любов до ближнього, на любов до краси, до природи, до гармонії. Ну і звучали твори композиторів-класиків, таких як Моцарт, Сальєрі, Дмитро Бортнянський, звучала музика романтиків. На концерт зібралося багато людей. Внутрішній дворик краєзнавчого музею був ущент заповнений. Час від часу оркестрантам заважав вітер, але природні умови аж ніяк не вплинули на загальну атмосферу вечора класичної музики. Хочу признатися, що я перший раз в житті на вечорі класичної музики. Мені дуже сподобалось. Хочу сказати, це музична терапія. Для мене сьогодні півтора години – це терапія. Цей концерт ліг в основу цілої трилогії. 29 серпня в внутрішньому дворику краєзнавчого музею відбудеться концерт й естрадно-духового оркестру. А також керівництво філармонії планує повторити концертну програму «Бал у старому селі» у музеї під відкритим небом.